На Січеславській набережні біля парусу кипить робота. Біле марево буквально виглядає наче пар. Але це пил від вапняку – витрати мистецького виробництва. На кожному етапі творчої праці скульптори використовують різні інструменти. Вручную спочатку працювали, це вже зараз ми просто обробляємо. А в общем-то тут є такі ж традиційні інструменти – троянки, шпунти, скарпелі. Таким чином Олексій Владимиров створює біблійний сюжет. Це буде 2,5-метрова скульптура під назвою «Тайна вечеря». Апостоли та Ісус на неї – ніби пелюстки квітки. Ключ до розгадки сюжету – символічна чаша. Хліба, чаша, ну, ви ж пам'ятаєте, останню ніч перед казнью Ісус зібрав, ескіз давним-давно созрів для нього, я просто вдома не мог її зробити. А тут вона якраз в хорошому розмірі. Митці задоволені тим, що є можливість присвятити ці білі твори пам'яті про Вадима Сідура та подарувати своє застигле у вапняку натхнення Дніпру. Таким чином вони ще є учасники відродження традиції пленерів, яку вже в місті стали забувати. Вважаємо, що це дуже класна ідея, хочемо якось тут більше саме це місце якось перетворити на якийсь живий такий майданчик, на якому постійно будуть відбуватися якісь пленери, не тільки скульптурні, але й живописні. Вдихнути якби таку творчу, я не знаю, енергію в наше місто. Київська майстриня Людмила Мисько працює з різними матеріалами, як з тими, що не можуть довго зберігатися, наприклад, сніг та пісок, так і з довговічним каменем. Останнім часом жінку-скульптора захоплюють ажурні сюжети. Надихнула так українська вишиванка, от як чоловіча там спереду вишита манішка, геометричний орнамент. От, якщо уявити собі, вишиті нитки без тканини. Прості речі набувають символізму, коли їх роблять справжні майстри. Так було з творами Вадима Сідура. Він висловлювався зрозумілими образами, але завдяки таланту майстра скульптури ставали епічними. Федір Бушманов не розраховує, що його робота стане легендою, але він теж у простому бачить глибокий сенс. Стилістика йде Вадима Сідура, а тему просто прив'язати його, як так в Україні. Простий, узнаваемый предмет, щоб зритель вообще понял, що это. Тому що можна зробити абстракцію, зритель подумає, що це таке вообще. Про начинку цього смаколика автор пропонує пофантазувати глядачам. Сподівається, коли вареник буде готовий, а він буде ще й на виделці, то обов'язково прикрасить собою пейзаж та подарує гарний настрій городянам. Зліпити такий вареник не просто, на шліфування піде ще півтора тижні, як мінімум, каже автор. Зате в нас є час подивитися, як працюють майстри на цьому майданчику. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини 11 каналу.